У свято 8 березня поговоримо про жіночий спорт. Зокрема, знов-таки про баскетбол. Щоб змагатися за медалі Олімпійських ігор, туди ще треба потрапити. Ось до Олімпійської кваліфікації, яка у березні мала відбутися в Індії, саме й готувалася жіноча збірна України з баскетболу 3x3. На два дні до підопічних Володимира Холопова завітали подруги за олімпійською мрією – збірна Нідерландів. Ігровий момент. Це Віта Горобець каже про подряпини на своїй руці. А ось після одного з ігрових епізодів лежить на майданчику і плаче Вікторія Кондусь. Все це – наслідок товариських матчів зі збірною Нідерландів. І головне, що після них наставник дівчат сказав таке незвичне після ігор. Я абсолютно щасливий, ми не дивимося на той результат, який є на цьому турнірі, тому що не він є головним. Україна та Нідерланди проводили товариські зустрічі два дні. За цей час тренер зробив 4 ротації складів гравчинь. Дівчатам це на заваді не стало, адже всі вони разом грають у баскетбольній суперлізі України за «Київбаскет». З дівчатами постійно тренуюся, тому мені зі всіма удобно. Зі всіма граємо весь сезон. У другий день було проведено товариський турнір. Дві збірні України за коловою системою грали проти двох команд Нідерландів. І за результатами зустрічі у фіналі зійшлися перші склади країн. За Україну відіграли Ганна Рольова, Христина Філевич, Вікторія Кондусь, Віта Горобець. На жаль, на останній матч їм банально забракло сил. 14-21. Трошки втомилася, воно і видно. Я не знаю, навіть я бачу по дівчатам, навіть, якщо ти хочеш кидати, руки кидають, ноги вже не відмовляють. У нас тяжелий поки що є тренувальний процес, працюємо ще під нагрузкою, тому як би було тяжеловато, але на основних іграх це проявиться і буде нам легко, сподіваюся. Дівчата дуже сильні, добре фізично підготовлені, з ними важко грати. Ви бачили протягом турніру, то ми перемагали, то вони. Це була справжня бійка, але вона була корисною. Володимир Холопов вже визначився з оптимальним складом. Про те, яким він буде – секрет. Приблизительно є розуміння, в якому составі ми виглядимо краще. Є нам над чим працювати. Сьогоднішній вечірній турнір показав, що у нас є проблеми определені в защиті, і ми їх стараємося ісправити. Щоб здобути ліцензію, дівчатам необхідно посісти третє місце з 20 команд на кваліфікаційному турнірі, який 18 березня пройде у екзотичній для баскетболу країні Індії. У нас це теж буде щось нове. Ну, будемо пробувати, маємо все показати, маємо показати результат. Це для нас найголовніше. Євгенія Золотоверха, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».